СБУ затримала зрадника, який місяць тому навів іскандер на житлові будинки у центрі Харкова. Місцевий мешканець виявився агентом головного управління Генштабу Збройних сил, відомого як ГРУ, і скоригував повітряну атаку Російської Федерації на Харків 6 жовтня цього року. Того дня окупанти застосували по обласному центру ракети типу «Іскандер». Внаслідок ворожого удару загинуло двоє мирних жителів, серед яких 10-річний хлопчик. На десятки цивільних отримали поранення. Значних руйнувань та пошкоджень зазнали і декілька житлових будинків у центрі Харкова. Встановлено, що для підготовки ракетної атаки російський агент передавав загарбникам електронні координати цілі з прив'язкою до місцевості. За даними слідства, зрадником виявився чоловік, який працював майстром на місцевому підприємстві, що займається будівництвом автодоріг та мостів. Російська спецслужба завербувала його дистанційно через месенджер Telegram. Під виглядом робочих поїздок агент фіксував місця базування та переміщення українських військ на території регіону. Отриману інформацію він передавав до російського ГРУ через зв'язкового з тимчасово окупованої частини на сході України. Ним виявився один із колишніх ватажків терористичної організації ЛНР на прізвисько «Шаман», якому СБУ раніше повідомило про підозру. Під час обшуків у затриманого виявлено 4 мобільні телефони та 7 сім-карток різних мобільних операторів. Із доказами листування з агресором, банківські картки, на які надходили зарплати від російського ГРУ, понад 10 тисяч доларів, отриманих злочинним шляхом. На підставі зібраних доказів слідчої служби безпеки України повідомили ворожому агенту про підозру за статтею про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.